Важливо було прийняти цей закон разом з змінами до Конституції, тому що закон без змін до Конституції не діє. Він би суперечив діючій Конституції. Звільнити суддів за невідповідність їх майна, їх декларацій сьогодні Конституція можливості не дає. Лише нова Конституція. Ліквідувати вищі господарські та інші вищі спеціалізовані сьогодні неможливо, бо в Конституції прямо записано, що в Україні діють вищі спеціалізовані суди. Тому спочатку ми прийняли закон в цілому, бо не було довіри, що знайдеться після голосування за Конституцію на нього достатньо голосів. А потім ми мали прийняти Конституцію нову, і ми її прийняли, бо лише в парі з нею діє закон. Ви не уявляєте, який шалений тиск чинився, причому не лише суддями, як не дивно, але й особами в парламенті і поза парламентом, які, судячи з усього, живляться з тих механізмів впливу на суди і можливостей впливати на судові рішення.